Окупаційна влада Криму продовжує порушувати права місцевого населення. Там не лише переслідують проукраїнське населення, але й знущаються над ними у тимчасових слідчих ізоляторах. Зокрема, у Сімферопольському СІЗО, де утримують активіста Євромайдану Олександра Костенка. Про це заявив сам Костенко у відкритому листі до правозахисників. За його словами, тамтешні правоохоронці силою намагаються вибити із нього покази проти учасників Євромайдану. Це підтверджують і у офісі у Повноваженого Верховною Радою України з прав людини, так як українську владу в Крим не пускають окупанти, то Валерія Лутковська ще 6 березня звернулася до своєї російської колеги з прав людини Ели Панфілової і закликала, аби окупаційна влада Криму провела розслідування у Сімферопольському СІЗО. Прошу вас способствувати проведенню об'єктивного, ефективного і непредвзятого розслідування по даному факту і оказатися действия в защиті прав громадянина України. Нагадаємо, активіста кримського Євромайдану Олександра Костенка окупаційна влада Криму заарештувала ще на початку лютого цього року. Тамтешні правоохоронці звинуватили Олександра, що під час революції гідності у столиці він начебто кинув каменюку у працівника Беркуту і мовляв, зробив він це через політичні або релігійні переконання.